Чому вулиці чилійської столиці патрулюють десятки тисяч силовиків? Що таке жіноча солідарність на футбольному полі? Та як захоплення смартфоном ледь не згубило життя? Про це та інше далі в нашому огляді. Лісова пожежа на північному заході Мексики забрала життя трьох людей. Понад 1500 були змушені покинути свої будинки. Вогонь охопив уже 14 тисяч гектарів площі. Перший осередок виник неподалік Тіхуани, міста на кордоні зі Сполученими Штатами. Згодом розповсюдився вздовж Тихоокеанського узбережжя. Зараз приборкати полум'я намагаються сотні вогнеборців та десятки одиниць протипожежної техніки. У сусідній Каліфорнії також не можуть приборкати пожежі. Горять великі території на півночі і заході штату. Полум'я швидко поширюється через сильний вітер. Вогонь вдалося загасити лише на 4-5% постраждалих площ. Губернатор Гевін Ньюсом оголосив надзвичайний стан в декількох округах і розпорядився провести евакуацію. Свої домівки покинули вже 50 тисяч людей. До тимчасових помешкань вони привозять із собою домашніх улюбленців – собак і котів. Великих тварин, коней, віслюків і овець розміщують у притулку Червоного Хреста. Уже тиждень не згасають масові протести та заворушення в чилійському Сантьяго. У співробітників з сил безпеки летять коктейлі Молотова, ті у відповідь жбурляють заряди сльозогінного газу. Більшість людей виходять на мирні акції протесту проти соціальної і економічної нерівності. Та дехто вдається до насильства, влаштовує підпали і займається мародерством. За останній тиждень загинули 17 людей, сотні отримали поранення, понад 7 тисяч заарештовані. У столиці запровадили комендантську годину, почалися протести після рішення влади підвищити ціни за проїзд у громадському транспорті. Невдовзі рішення скасували, та народні хвилювання не стишуються. Захопилася смартфоном та ледь не загинула під потягом. У Мадриді жінка впала на рейки через те, що не могла відірвати погляд від екрану. Інцидент потрапив на камери відеоспостереження. На кадрах видно, що до станції під'їжджає поїзд. Жінка встає з лавки, щоб підійти ближче до платформи, але не помічає, де вона закінчується. Як наслідок, падає прямісінько перед поїздом. Пасажирка, на щастя, не постраждала, її встигли врятувати. Айвен Мілат, відомий як нелюд країни Оз і звір із лісу, помер від раку у в'язничній лікарні в Сіднеї. Йому було 74 роки. Злочинець відбував 7 довічних термінів за вбивство туристів з Австралії, Великобританії та Німеччини на початку 90-х. Перебуваючи за ґратами, злочинець продовжував привертати увагу екстравагантними витівками. Він відрізав собі палець і відправив його голові Верховного суду. Ковтав леза для гоління, скріпки і навіть частини спускового механізму від зливного бачка. Жіноча солідарність. На матчі між арабськими командами футболістка з Йорданії випадково збила хіджаб з голови палестинської спортсменки. Після цього йорданська команда оточила її, щоб жінка мала змогу привести головний убір до ладу і ніхто не побачив її волосся. Відео з матчу розлетілося соцмережами. Чимало користувачів захоплюються вчинком футболісток з Йорданії. Бо хоча вони грали з непокритими головами, виявили повагу до звичаїв суперниць.